Принципи відкритого доступу на конкретних прикладах. Серед прикладів використання відкритого доступу можна розглянути одну із найбільш онлайн-колекцій опублікованих наукових досліджень Science Direct. Ця колекція містить майже 12 мільйонів елементів контексту з більше ніж 3500 журналів і понад 34 тисячі електронних книг, довідників, наукових збірників. Так, даний сайт дозволяє знайти список журналів відкритого доступу. Для цього слід обрати «Journals» у меню та відфільтрувати тип доступу, вибравши журнали відкритого доступу для повністю золотих публікацій «Contents Open Access». Також потім можна перейти до подальшого фільтрування за темою через меню ліворуч вище. На окремих публікаціях також можна знайти зелену позначку відкритого доступу під основною інформацією роботи. Для того, щоб дізнатися, як повторно використовувати статтю з відкритим доступом, можна переглянути ліцензію кінцевого користувача, як завжди відображається для статей з відкритим доступом з посиланням на опис ліцензії, рисунок 1.2. Окрім того, на основі Science Direct у 2004 році було створено базу даних Scopus, єдину бібліографічну та реферативну базу даних наукової літератури, що рецензується. Так, аналогічно, матеріали з відкритим доступом у Scopus можна відфільтровувати. При виборі Display Only Open Access Journals буде відображено список усіх журналів відкритого доступу, серій, книг, торгових публікацій та матеріалів конференцій, доступних у Scopus, рисунок 1.3. У списку результатів пошуку, якщо журнал має відкритий доступ, він має мати підпис Open Access біля його назви для ідентифікації необхідних матеріалів. Наявна також німецько-британська академічна видавнича компанія створена у травні 2015 року Springer Nature and Springer Nature Group. Так, компанія була опублікована понад 124 тисячі статей у відкритому доступі «Золотий шлях» у різних дисциплінах від наук про життя до гуманітарних, що становлять 33% усіх статей Springer Nature у 2020 році. Автори також можуть публікувати свої статті за ліцензією відкритого доступу у понад 2200 гібридних журналах. Перейшовши на сторінку Open Access Agreements, також можна завантажити список журналів із повним відкритим та гібридним доступом, включаючи інформацію про плату за обробку статті APC та ліцензії, рисунок 1.6. Ще одним веб-сайтом, на якому розміщено список журналів з відкритим доступом, що керуються спільнотою та підтримується Infrastructure Service for Open Access, є Directory of Open Access Journals. За його допомогою, для прикладу, можна знайти українські журнали з відкритим доступом за фахом 051 економіка. Для цього в рядку пошуку слід зазначити англійською Ukraine, в опції In a Field обрати Country of Publisher, рисунок 1.7. Наступним кроком можна обрати ряд фільтрів. В полі Subject обираємо Economic та вказуємо, що необхідними є журнали, що не стягують плату за обробку та підготовку статей. Позначка біля Without Article Processing Charges APCs. Система поверне перелік наявних в ній журналів, що відповідають вимогам запиту з можливістю переходу безпосередньо на сайт видання. Станом на 1 січня 2024 року доступним був один журналівісник of the National Bank of Ukraine. Важливим етапом є перевірка, чи є видання фаховим відповідно до вимог українського законодавства. Для цього існує реєстр наукових видань України. Так, в полі пошуку вводиться назва журналу або його ISSN та здійснюється перевірка, чи входить видання до групи А чи Б. Проте, варто зазначити і те, що журнали відкритого доступу можуть бути сумнівної якості. Хижацькі. Так, Джефрі Білл, бібліотекар і ад'юнкт-професор в бібліотеці Ауріа при університеті штату Колорадо Денвер США, стежив за потенційно хижими видавництвами відкритого доступу та оновлював список потенційних можливих чи ймовірних.
Та він отримав багато тиску, зрештою пішов у відставку. Хоча його список більше не активний, наявні інші ресурси, такі як Predatory Publishing та Flaky Academic Journal, взяли на себе дану роль.